що я завантажила 3 моделі. От перед вами ці 2 свистунці Людмили Нікітюк, вони такі малесенькі, але от в 3D моделях ви можете їх наблизити, можете повернути будь-яким боком. І от Белла Ісаківна у нас теж, це такий один з улюблених експонатів наших відвідувачів, всі звертають на неї увагу. Це такий, можна сказати, прообраз нашого Проскурова. Мені треба було обійти її з усіх боків, на всіх рівнях її сфотографувати. Фотографувала я на свій мобільний телефон і таким чином я отримала десь близько 180-200 кадрів. Ці кадри завантажуються у цю програму. Програма прораховує все і будує тривимірну модель. На сайті музею є посилання на Facebook, Instagram і от на Sketchfab. Там такий кубик тривимірний, от на нього тиснете, і ви потрапляєте саме на наш аккаунт. Мені дуже приємно, що все ж таки ми виявилися першими серед музеїв нашого міста, хто долучився до цієї світової платформи